Пан Володимир показує, як працює одна з найдорожчих систем водопостачання Луганської області. Пожалуйста, вот раз, вот, и мою. Ну, я ж прихожу в ванну, как? Ну, это только ночью накупаться, это если успеть покупаться. В день у Лисичанську вода підіймається лише до другого поверху, а чоловік живе на четвертому. Вважає, чинний тариф несправедливий, бо якість послуги занизька. Звісно, з водою плохо. Ну, дорого, звісно. Мені куба вистачає на місяць. Воду з крану майже ніхто не п'є. Купують привозну або їдуть на околиці до колодязів. Не гоже. Ото, що я в Данце піду візьму, що в мене в крані. 18 рублей. Мені хватить, тому що я тільки чай там закип'ячую. А з нашого болота я сварю, потім збираю той жир, що наверху, плеснева вся. А так я от це попити там беру і все. Нині куб води в місті коштує 26 гривень. Та з наступного року тарифи мають зрости. На 12% здорожчає вода і майже на 70% – стоки. Лисичанський водоканал подав обґрунтування такої ціни до Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Утім, отримати хоч якихось пояснень від керівництва підприємства виявилось неможливо. На місці тільки охорона. У нас карантин. Містяни відмовляються сплачувати за послугу низької якості, кажуть співробітники ремонтної бригади, що лишилася у водоканалі. А персонал той тікає через затримки зарплати. Та нам її так не платять, все одно. Хоч на 100 рублів подивимо, хоч на мільйон, все одно немає дій. Міський голова кілька разів подавав пропозицію профінансувати кризове комунальне підприємство з бюджету. Водоканал перебуває дуже в скрутному становищі, тому що по всім комунальним підприємствам знизились комунальні платежі. Сьогодні ми розуміємо, що платять тільки люди, які доходять до банків, доходять до пошти. Проблема міського водоканалу, вона вже тягнеться давно, і ніхто не хоче розуміти, що водоканали – це державна проблема, тому що місто Лисичанськ – саме довге в Україні після Кривого Рогу. Тобто 43 кілометри продовжність водоканалу. Одна з головних причин невідповідної якості послуги за великі гроші – вщент зношені мережі. Каналізаційні стоки та чиста вода з мереж течуть усім містом, інколи – перемішку. Якщо вони це не будуть подіймати, хай труби міняють, звідтіля. Відкіль вода йде. Розрили, да, і бросили. Все время колодець витікає. Я не знаю, за чим воду повишати. І так ми платимо. Вони не думають, що у людей нету денег даже за що-то заплатити на хліб. А вода ручьями біжить. Це не вода. Втрачені гроші течуть вулицями, показують місцеві жителі. І кажуть, не платитимуть, доки труби не залатають. А суми в квитанціях не перерахують. Наталя Шарай, Максим Кондратенко, телеканал «Донбас».